І, власне, зараз ми подивимось сюжет, чи вірять українці чи ні, що винні в ДТП можновладці, мажорних цих так званих ДТП, будуть відповідати перед законом. Ось ми зараз подивимося. Я не вірю в таку справедливість. Я, знаєте, в що вірю? Хай це звучить трошки диковато, але це, напевно, буде виглядати як більш цивілізовано. Повинен бути телефон довіри. І якщо мене підрізають або грубо порушують правила на моїх очах, щоб я міг повідомити поліцію для того, щоб прийняти певні заходи. Але покарання повинно бути більше. Безкарність – сама велика проблема на дорогах, між іншим. А чоловічий фактор, як поступають люди, наскільки все цинічно і лицемерно. То есть деньги, если есть деньги, то позволено все. А культуры вождения нет на дорогах. Абсолютно. А разницы-то никакой, да? Если человек ведет себя неадекватно на дороге, результат, да, ДТП, то есть это мгновение. Считаю, что это человеческий фактор. На даний момент наші можновладці не відповідають тому статусу, який вони займають, тому що мажори не несуть відповідальності для по законодавству України. Вони зовсім безнаказані. І наше правительство також не є в тому статусі, щоб відповідати за це. Хтось щось нарушив, ясно, що вони будуть безнаказані. Вони будуть їздити так, як і їздять. На даний момент це не є правильно. Відношення до пустого. Ми страдаємо, а вони далі наші. Сталася така ситуація, що стояв я під нічним клубом і при великій швидкісті в мене в'їхало а-ля мажор. І на даний момент я попав в лікарню, лежав в комі. Потім розлучення, так як я був лежачий, і вже сім'я в мене розпалася. А дана людина лишилася безнаказана. І через те я не вірю взагалі в наказання для мажорів, для тих людей, які їздять на крутих машинах і які спали. Тому що страдають простий народ, такий, як звичайно, як я. Я вважаю, що люди, які доходи вище середнього, і То есть люди говорят, что они не всегда отвечают перед законом справедливо. Я думаю, что не так все плохо, как все говорят. То есть не надо постоянно обвинять, что мажоры совсем плохие и всегда. То есть они не отвечают перед законом. Я считаю, что иногда им смягчают вот ихние, то есть они не получают, там условно получают или права отбирают вместо того, чтобы, например, чтобы они сели там на 3 года. Я считаю, чтобы вот минимизировать вот эту безответственность, надо все делать в электронный вид переводить. И минимально, чтобы было вот этой бумажной волокиты всех этих заполнений. Потому что где-то можно исправить, где-то дозачеркнуть что-то. А когда вот в электронный вид и все отправляется на сервер, где этот сервер хранится нашим государством, то это вот эта коррупция и бюрократия, она то есть минимизируется и будет всем хорошо. И мажорам, и середньому класу, и нижчому. Ну, ось, власне, такі думки громадян, як ми бачимо, водіїв з приводу цього всього. Як ви можете відкоментувати, якщо узагальнити ваше враження від почутого? Ось що думають люди? Що думають люди? Ну, можна з чимось погоджуватись, з чимось не погоджуватись. По-перше, говорити про електронне оформлення, а в іншому про бумажне. Все залежить від того, хто оформляє і як оформляє. І чи робиться все відповідно до законодавства. Тому що можна і на рівні оформлення зробити підтасовку, і на рівні суду. Тобто є варіанти. Повинно все робитися по закону. І громадяни України повинні знати ці закони. І, звичайно, в першу чергу, поважати і бути нормальними людьми. Угу. Ну, власне, ось у нас за декілька хвилин в студії, в сусідній студії, скажімо так, в колеги Сергія Щепеля буде керівник проєкту ДТП Київ.UA Влад Антонов. І ми тоді продовжимо наш марафон вже з цим гостем і з цим ведучим. Небезпечні шляхи, смертність на дорогах від ДТП. Хто відповість і що з цим робити? В
Вітаю тебе, Андрію. Продовжуємо наш марафон, присвячений проблемі ДТП в Україні. У нас в гостях засновник і керівник проєкту ДТП Київ.UA, громадський активіст Влад Антонов. Добрий день. Вітаю вас. Хотілося б розпочати розмову із сюжету про найбільш резонансні ДТП, які сталися в країні. Зараз наші режисери виведуть сюжет на екран. Шостого вересня на Рівненщині легковик влетів у вантажівку. Внаслідок ДТП загинуло 5 людей. Як виявилось пізніше, усі 5 були українськими політологами. Політичний експерт Юрій Романенко на своїй сторінці Facebook написав: «Який чорний день! Друзі, вночі в автокатастрофі в Рівненській області загинуло 4 політолога – Олександр Маслак, Олексій Куряний, Олександр Ніканоров, Володимир Карагаюр. У реанімації помер також 5-й пасажир «Опеля» – громадський активіст і фахівець з децентралізації Сергій Попов». Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко пояснив на своїй сторінці в Facebook причину аварії. За його словами, за кермом легкового автомобіля перебував Володимир Карагаюр, який вів його всю ніч. Судячи з попередніх даних слідства, він або задрімав, або не впорався з керуванням на мокрій дорозі, через що машину винесло на зустрічну смугу, що призвело до лобового зіткнення з лісовозом. Спроба водія лісовоза ухилитися від зіткнення була неуспішною. Ще одне резонансне ДТП, що відбулося в Києві за участю п'яного поліцейського. Подія сталася на вулиці Мішугі, 9, у столичному районі Позняки. Знайомий потерпілого заявив, що прізвище винуватця аварії – Вовк. Він є слідчим 2-го територіального відділу поліції Дніпровського управління столиці. У Херсоні під час тест-драйву Lexus в'їхав у дерево, загинуло 3 осіб. Поліцейські з'ясували, що у салоні легкового седану Lexus знаходився водій, співробітник автосалону і потенційний покупець спорткару. Попередньо встановлено, що автомобіль під час тест-драйву рухався автодорогою Херсон-Каховка-Генічеськ у напрямку обласного центру. На в'їзді в Херсон автомобіль виїхав на узбіччя, де здійснив наїзд на дерево. В результаті зіткнення Lexus розірвало на кілька частин. Внаслідок ДТП водій автосалону і покупець загинули на місці. Представник фірми-продавця від отриманих травм помер по дорозі в лікарню. Ну, така от страшна картина. Скажіть, будь ласка, йдеться про безвідповідальність водіїв. Ну, чому, на ваш погляд, така ситуація відбувається? Многие водители не ощущают контроля, абсолютно не ощущают необходимости как-то соблюдать ПДД. Ими руководствует мощность автомобиля, какие-то личные амбиции, личные цели. И поэтому такие вот аварии, где гибнут сразу 3, 4, 5 человек, они, к сожалению, сейчас не редкость. Вот даже вчера ночью в Харькове погибли сразу 3 молодых парней и студентов, которые превысили скорость на автомобиле «Мерседес». Неизвестно, был ли водитель пьян. Они вылетели в столб, и сразу 3 погибли. Автомобиль практически разорвало. «Лексус», как мы видим, мощный автомобиль, у которого ограничение электроникой порядка 270 км в час. 5-литровый, огромная мощность. Но в Киеве, в Украине даже нету таких дорог, где можно было бы ехать на скорости безопасно там 150-160 км в час. Ребята, по словам экспертов, ехали со скоростью больше 200, и понятное дело, что автомобиль просто разорвало, тела раскидало по всей дороге, там, по кювету. То есть картина была реально жуткая. И любой человек, у которого просто есть инстинкт самосохранения, он должен ощущать, что на скорости даже 90-100 уже очень опасно находиться за рулем. А когда люди едут по нашим дорогам общего пользования со скоростями 140-150, причем выходят резко на обгон, там резко оттормаживаются, возвращаются, это напоминает стиль компьютерной игры. То есть впечатление, как будто у человека есть кнопка, он может нажать «Рестарт», сохраниться. Включается кураж. Да, и продолжить дальше. Ну, к сожалению, люди очень многие не соотносят высокую скорость и безопасность дорожного движения. Они считают, что да, аварии какие-то есть, но это все может быть там не со мной. А в Киеве, в Украине каждый день погибает, ну, в Киеве порядка там в среднем по 1,5-2 человек в день. В Украине погибает каждый день от 10 до 20 человек. Ну, это же жахливая статистика. Это только те, которые погибают прямо на месте ДТП или буквально в течение часа в больнице. Не стоит забывать про то, что там 40, 50, 60 человек становятся инвалидами. Им приходится месяцами, годами лечиться, они теряют работу, они не могут многие сами за собой ухаживать и становятся просто глубокими инвалидами. Из-за того, что они просто не пристегнулись, там ломаются шейные позвонки, страдает головной мозг и так далее. Вот ремни – это еще одна очень важная тема, потому что
наверное, половина серьезных травм у автомобилистов связана с тем, что просто люди не были пристегнуты. Бывает какая-то мелкая авария, подбитый бампер, фара, и при этом люди получили тяжелейшие травмы, едут в реанимацию. Или даже там в салоне находится труп. Смотришь, ремень девственно просто висит вдоль стойки, то есть видно, что им не пользовались. И люди должны понимать, что в Киеве, в городе, вот даже при скорости 50-60 км в час, тоже можно получить тяжелейшие травмы. Потому что общество вот строгое понимание того, что ремни предназначены, если вдруг мы будем гонять. Если мы едем по трассе 200, тогда нужно пристегнуться. Інформація про це наявна, але тим паче просто не пристегується. Інформації много, ми видим даже сопротивление со стороны общества. У меня даже знакомые некоторые пишут, зачем ты выложил глупость про ремни, когда ремни убивают людей, рвут тела на части, там пассажир не может выбежать из автомобиля. Если автомобиль вдруг улетит в речку, нельзя выбраться. То есть у людей ощущение, что ремни, наоборот, вредят. И многие люди принципиально отказываются ими пользоваться. Покупают красивые заглушки, вот, застегивают ремень за рулем, вернее, за сиденьем водительским, и потом получают тяжелейшие травмы. А звідки ця впевненість в том, что эти ремни, они шкодят? Ну, это довольно давно уже повелось. То есть у каждого человека есть какая-то история. Они говорят, вот у меня друга разорвало на части ремнем. Или там друг упал куда-то там в озеро и не смог выбраться из-за того, что был пристегнут. Или вот распространенное мнение, лучше вылететь из автомобиля и остаться целым невредимым, пойти домой, чем просто погибнуть в автомобиле. В Киеве даже вот недавно совсем была история, смертельная, к сожалению, на героев Сталинграда, там, где автомобиль BMW вылетел с дороги после столкновения с еще одним автомобилем, и там водитель, к сожалению, погиб. То есть автомобиль практически целый, салон не деформирован, и при этом водителя придавило собственным авто. До этого буквально за день еще одна история с автомобилем Audi на проспекте Гагарина в Киеве. Там автомобиль вылетел с дороги, водителя тоже придавило автомобилем, его в критическом состоянии забрали в больницу. Автомобиль дорогой, тяжелый, безопасный. Если бы водитель был пристегнут, то он, возможно, бы не получил таких тяжелых травм. То есть мы примеры видим постоянно, но люди при этом отчаянно говорят, что нет, ремни — это зло, ремни рвут тело, не дают вылететь из автомобиля. А вылететь из автомобиля намного лучше, чем остаться в нем. Це жахливо. Влади, от є таке запитання стосовно відеореєстратора. Скажіть, чи можна вважати запис, зроблений відеореєстратором під час ДТП, чи можна його використовувати як доказ в суді? І, наприклад, коли йдеться про запис, зроблений поліцейськими, чи може його використовувати як доказ судді? Це можна робити, безусловно, тим більше ми повинні розуміти, що живемо в 21 веці, в веці інформатизації, і будь-яке событие, воно одразу відображається на фото, на відео. Взяти, навіть недавно був случай смертельний, якраз допомагаємо слідству. В Києві на Южному ЖД-вокзалі водитель автомобіля Range Rover збив пішохода, який перебігав дорогу. Можливо, пішохід був п'ян, неізвісно. Але чоловік странно себе вів, посеред дороги побіжав, зупинився, попав під колеса, відлетів на сусідній автомобіль. Ну, к сожалению, погиб по дороге в больницу, скончался. Эта запись ДТП сразу попала в объектив нашего читателя, он предоставил видео следствию. И со всех сторон это событие сфотографировали, то есть уже есть две видеозаписи, поэтому водителю будет проще защищаться. Безусловно, любая видеозапись, будь то запись регистратора, запись мобильного телефона, которая случайно попала, например, там, в поле зрения, запись с регистратора полицейского, она всегда может быть доказательством в суде. И чем больше записей, тем проще водителю, к примеру, либо наоборот пешеходу, либо стороне пешехода, если пешеход погиб, не дай бог, доказывать свою точку зрения. А про сертификацию этих видеорегистраторов? Ну, скажем так, сертификацию проходит полицейский регистратор. Если вы покупаете видеорегистратор где-то в магазине, у вас есть видеозапись, вы должны ее в установленном порядке передать следствию. То есть надо передать на флешке, подписать, что я действительно, я такой-то, там ехал там-то, там-то, передаю вам такие-то данные. То есть доказательством обычно является не ссылка в Ютубе, которую следователь может где-то там найти, а именно передача видеофайла. И бывают такие случаи, когда судья на свое усмотрение может взять этого внимания, либо не взять. Но почему регистратор в любом случае полезен, даже, например, если не брать во внимание суд? Если вдруг кто-то во дворе там скатился вам на автомобиле, люди часто говорят, ты в меня врезался, я не виноват. Вы показываете запись, человек рассчитывается, уезжает. Если какое-то резонансное дело, то судье будет намного сложнее манипулировать данными, если есть видеозапись. Это научный факт. Конечно. То есть судья 10 раз подумает, стоит ли как-то менять, например, ход направления расследования, свою точку зрения, если действительно запись растиражирована, ее все видят. Поэтому даже несмотря на то, что теоретически запись регистратора может не приниматься во внимание,
она все равно должна быть. И вот я замечаю ситуацию, когда вроде бы едешь по городу, у всех регистраторы. Куда ни посмотри, везде видеорегистраторы присутствуют. Люди попадают в аварию, регистраторов ни у кого нет. То ли оба нарушают и просто регистраторы прячут, потому что ну, запись невыгодно показывать. Uh-huh. То ли действительно везет тем, у кого регистраторов нет. И люди говорят, вот я там, у меня либо поломался 2 дня назад, либо я собирался сегодня купить, вот как раз ехал в магазин. Обратите внимание, крутой регистратор стоит примерно там 2-2,5 тысячи гривен. За эти деньги вы можете только починить какую-то кузовную деталь, покрасить крыло, там, поменять капот на не очень недорогом автомобиле, либо покрасить бампер. То есть за цену минимального ремонта вы покупаете крутое устройство, которое позволяет даже, например, запись видео сразу передать в смартфон и показать патрульным полицейским. У меня были такие случаи, когда, например, кто-то из водителей грубо нарушал ПДД, совместно с полицией мы его останавливали, я сразу скачивал видеозапись, там секунд 15 буквально, и показывал, что вот человек проехал на красный свет, потом развернулся через двойную сплошную, потом чуть не сбил пешеходов, и человек получал, соответственно, 3 протокола, например, за двойную сплошную, за красный свет и за аварийную ситуацию на переходе. То есть видеорегистратор стоит даже не 2,5 тысячи, бывают устройства за 600-700 гривен, и они, тем не менее, могут вам помочь. Там будет не такая крутая запись, он не так круто снимает ночью, но он всегда вам помогает. Але все равно буде фіксація. Конечно, фіксація хоча б какая-то должна бути. А от ще таке питання, ну, дитяча смертність ДТП. Це дуже страшно. У Європі використання крісел для малюків давно вже є обов'язковим, і за відсутність передбачено штраф від 50 до 2,5 тисяч євро. А в Бельгії, наприклад, можуть навіть посадити в тюрму на 30 діб. Скажіть, як в Україні з цим ситуація? Чи можна сказати, що українці масово використовують автокрісла для дітей? Да, используют, но не настолько масово, как хотелось бы. Особенно в крупных городах, в миллионниках, конечно, да, много родителей, которые заботятся об этом. Но в Киеве, даже несмотря на культ ребенка, на то, что все родители свято там чтят малышей своих, пытаются их всячески обеспечивать, покупать им самое лучшее, бывают случаи, отец везет ребенка на коленях перед рулем, прямо перед подушкой безопасности. Не дай бог происходит ДТП, подушка безопасности убивает малыша, да, и тяжело травмирует водителя. Были случаи, недавно вот размещали информацию, когда деток везут просто где-то в багажнике. Мини-литражка какая-то, микролитражка, там едут 5 человек, и ребенку просто нету места, кроме как там, на задней полке перед стеклом. Опять же, какой-то, не дай бог, случай, удар сзади, и малыш просто может погибнуть. И очень часто даже в такси, например, люди не говорят, что нужно такси с детским креслом, они просто приезжают там, на место, садят ребенка и везут. Часто говорят, что детское кресло не нужно, потому что мать может сильнее удержать ребенка в руках матери безопаснее. Ну, на самом деле это глупость. В разе ДТП она просто... Да, в случае ДТП вылетает из автомобиля и мать, и ребенок, и мать даже не поймет, что случилось. Она не успеет даже малыша как-то там сильнее взять. Тем более малыш может весить несколько тонн в момент удара, поэтому никто его никогда не удержит. Я замечу, что детские кресла на порядке увеличивают шансы малыша даже не получить тяжелых травм. Были случаи, вот жуткие случаи, как-то на набережной лет 5 назад, когда внедорожник попал в аварию, погибли оба родителя, дети остались живы, потому что они были в детском кресле. Был случай на Караваевых дачах, грузовик врезался в автомобиль «Славута», у которого безопасность пассивная, сами понимаете, не на высоком уровне. И там ребенок остался цел невредим, несмотря на то, что задней части автомобиля практически не было. Малыш был в кресле, удар весь распространился, сила удара по всему телу, по креслу, и он не получил тяжелых травм. То дитина врятована. Да. От наші режисери зараз підготували сюжет про те, як бездумно молоде покоління втрачає життя, тобто смертна дорога. Будь ласка, увага на екран. А вже за декілька хвилин в гостях у моєї колеги Марини Клім
буде мотогонщик Максим Сергєєв. Небезпечні шляхи, смертність на дорогах від ДТП. Хто відповість і що з цим робити? Телемарафон на ОБОС ТВ. Чому українські водії не цінують своє життя? Давайте послухаємо позицію психолога. Наша журналістка Анна Ватман поспілкувалася із Максимом Реуцьким. Добрий день. У студії Анна Ватман, це ОБОС ТВ. Сьогодні у нас буде скайп-дзвінок з психологом, директором студії практичної психології Максимом Реуцьким. Максиме, добрий день. Скажіть, будь ласка, зараз у нас обговорення у студії теми взагалі смертей на дорогах. І перше питання, от що спричиняє саме таку неадекватну поведінку на дорогах, які психологічні фактори є? Дивіться, стосовно чинників, почнемо одразу з погоди. Так? Ну, зараз повернулася спека, тобто спека завжди підвищує збудливість нервової системи, тобто реакції стають, скажімо так, більш некерованими, особливо емоційні. Тобто це агресія, вияв і там прямий та безпосередній, так, там небезпечні маневри, тобто бажання найскоріше там мети дістатися, так, от, або спекотно. Там дуже часто в машинах немає кондиціонерів, ми це знаємо, або там це економія палива, да? Тобто це таке, яке впливає безпосередньо. Потім ми знаємо, що часто трапляються тядучки на дорогах, да? Тобто там, де ви затиснені праворуч, ліворуч, спереду, ззаду, це так само, як і в натовпі. Відчуття неконтрольованості породжує зростання агресії всередині людини. Тобто це буває в натовпі, чому натовп не керований, так само тягнучка, і корк він не керований. Тобто багато людей стиснені обставинами, машиною, тобто це теж підвищує агресивність. Ну, це нормальний психологічний феномен, який відомий здавна. Крім того, дійсно є атакуюча поведінка багатьох автовласників, так, на серйозних машинах, які мають більший досвід, тобто провчити, показати, який я класний, який я моторний, який я крутий, тобто коли це провокує інших, да, помірятися. Тобто половина небезпечної ситуації це дивіться, як я можу, а друга половина, ну, це фігня, я можу краще, або швидше, або сильніше. Тобто це теж причина, ну, це атакуюча поведінка з обох боків. А скажіть, чи вплинули якось військові дії на сході на поведінку автомобілістів на дорогах у у мирних містах? Ні, ну, ви знаєте, далеко не всі люди, хто повернувся звідти, там відчувають за кермом, як у танку, ну, абсолютно. Наприклад, ті, що дійсно були в небезпеці, вони розуміють, що, ну, в мирній ситуації зайвий раз там на небезпеку наражатися, це, ну, абсолютно не має сенсу. З іншого боку, вони значно уважніші. І вони значно, ну, як казав один боєць з батальйону Азов, да, там треба робити частіше отак головою, і потім ввечері впасти її на подушку. Навпаки, я б сказав, що люди, які повернулися з місць небезпеки або з місць військових дій, вони значно уважніші. Ну і значно обережніші за кермом, ніж звичайні автокермачі, тому що вони знають ціну неуважності. Ага. А скажіть, будь ласка, ось ви ну, спеціалізуєтеся більш так на реабілітології. Скажіть, будь ласка, ось як людям реабілітуватися після аварії і взагалі, чи складний це процес, чи довгий він? Розумієте, по-перше, це ситуація для кожної людини особиста, ну, об'єктивно. Але те, що радять, скажімо так, інструктори, які теж знаються на своїх учнях, так, і психологи, і власний досвід у певних ситуаціях, так, і досвід членів моєї родини, ну, хоча ми автовласники з невеликим стажем, ну, найголовніше, якщо ви вціліли, там, ну, більш-менш там ціла машина і проблема якось вирішилася, там, без вилучення прав, так, або там без жертв, то найшвидше сісти за кермо. Тобто, ну, буквально віддихатись, там, якось стабілізуватись і не розтягувати, бо потім там машина віддаляється, да, там, часом ремонту, і потім ти до неї підходиш як до об'єкту небезпеки. Ну, а якщо вже от саме ось цей період пройшов, якщо вже людина розтягнула, от розтягнула на цей період, як буде? Розтягнула. Ну, тоді, дивіться, будь-яка аварія – це травмуюча ситуація. Тобто ми маємо ситуацію з посттравматичною ситуацією. Її травматичності визначає там збиток свій чи чужий, так? Там необхідність там його компенсації, там, або власне здоров'я. Тобто все одно залишається якась посттравматична ситуація. Ну, стандартні періоди
скажімо так, які визначають звикання людини там, і перехід до нормального життя, це вибачте, як після похорон. Да? Це там 9 днів, 40 днів, півроку, рік. Якщо за цей період відбувається стабілізація, нормалізація поведінки, то в принципі все йде нормально. Тобто, наприклад, там 2 тижні, місяць, там, якщо все минає, як минає, це добре. Якщо людина не перестає турбуватися, боїться, відчуває там страх, небезпеку за кермом чи там поруч з водієм, да, чи просто ну, там в машині, то мова йде про те, що в принципі формується посттравматичний стресовий розлад. І, ну, на жаль, інколи, ну, і це факт, і є такі звернення до психологів. Ну, це вимагає корекції, професійної корекції за участю спеціаліста. А скажіть, якщо результат ДТП – це смерть, як її пережити родичам? Ну, якщо не покарано, наприклад, винуватця цієї аварії, от як родичі переживають цей момент, чи працювали ви з такими людьми? Звісно, працював, але тут є найголовніша проблема. Дивіться, до смерті ДТП, на жаль, не можна підготуватися. Це раптова смерть. Тобто, якщо людина хворіє, ми знаємо, що ну, процес іде і підсумок його сумний. Ну, ми до цього там певний час готуємось, можемо психологічно якось підготуватися. Смерть тепер, як правило, раптова. Ви розмовляли щойно з людиною телефоном, через 5 хвилин телефонує інспектор поліції і каже, що, вибачте, от сталася така неприємна подія, ви щойно втратили там свого чоловіка, жінка в родину, там, не дай Боже. І це ситуація невідгорьованої втрати, до якої не можна. І завдання консультанта на цьому етапі, ну тут все одно треба буде якась реабілітація. Бо якщо за рік людину ця ситуація не відпускає, це трансформувався в стресовий розлад. І там потрібна реабілітація, щоб людина пережила цю ситуацію. Дуже важко це просто так сказати, але потрошку її сприйняла, ну а далі вже шукала ресурси для подальшого життя. І ну, це важка робота. Це важка робота, інколи навіть там через рік, якщо не бувається певних покращень, до роботи залучаються лікарі-психіатри з певними медикаментозними засобами. Тобто це ну, будь-яка втрата, особливо раптова, так, на глас смерті, як кажуть, да? Це обов'язково в подальшому може провокувати тривалу роботу. Тобто, як саме це буде довго тривати, це покаже тільки час і ресурси людини внутрішньої. А якщо ну, розглядати такі методи, як ну, метод сублімації, тобто як трансформувати ось біль родичів, так, після якогось ну, такого... Розумієте, просто ну, будь-які трансформації, там, громадську активність, там, громадські асоціації, там, пошук покарання, там, виступи, мітинги, це просто, розумієте, ну, розрядка частиночки енергії цього болю, яку діяльність. Правді, це треба прожити, це треба прожити, прийняти, ну це важко зрозуміти просто так у розмові. Да? Тобто це процес, який триває довго, і найголовніше це прийняти цей факт. Ну а далі, я ж кажу, шукати ресурси для того, щоб існувати і не існувати, а жити далі. Тобто, але частково дійсно участь у правозахисних організаціях, там, робота з пропаганди там, здорового способу життя на дорозі, це теж форми, скажімо так, розв'язки і отримання ну, сенсу життя так, на первинному етапі втрат. Але, ну, скажу чесно, за своїм досвідом, це от такий шматочок полегшення. Тобто це не вирішення проблеми, на жаль. Угу. Пане Максиме, дуже вам дякуємо за змістовні відповіді. Дякуємо, що погодилися поговорити з нами скайпом, поділитися досвідом. А з вами була Анна Ватман, Обоз ТВ. До зустрічі. Ну, да, через декілька хвилин в гостях у моєї колеги Марини Клим буде мотогонщик Максим Сергієв. Отже, Влада, ми подивилися такий сюжет. Як ви його прокоментуєте? І скажіть, чи є, на вашу думку, якийсь, тобто, що, як ви гадаєте, як вирішити нам цю проблему?
Ну, з огляду того, що от сказав психолог. Да, психологічних факторів ДТП доволі много обычно, і чаще всего это связано с тем, что люди абсолютно не соотносят ситуацию на дороге и свою судьбу. То есть они исключают вообще возможность попадания в аварийную ситуацию. И решение это, конечно же, жесткий контроль. Почему, например, в Европе такие люди все законопослушные, почему они никогда не превышают скорость? Потому что там есть жесткий автоматический контроль, жесткие законы, которые исключают какие-то лазейки, что можно что-то не заплатить, где-то что-то можно избежать. Если мы будем внедрять постепенно жесткие системы автоматического контроля, контроль скоростного режима... Это суспільний є и плюс цей контроль. Да, конечно. Тогда можно будет все-таки рассчитывать на существенное снижение аварийности. И кроме того, нужно работать с обществом, с семьями, с детками, потому что очень часто причиной ДТП является сугубо человеческий фактор, когда человек осознанно, грубо нарушает ПДД. Я, например, регулярно вижу, как люди разворачиваются через двойную сплошную. Ну, когда подъезжаешь к человеку, в каком-то случае его блокируешь, спрашиваешь, зачем вы это сделали? Он говорит, ну, извините, я же там, типа, я торопился. Объясняю, что разворот через двойную сплошную находится буквально в 50 метрах. Люди говорят, ну вот, я же там тороплюсь, поэтому я так поступаю, я так всегда делаю. Ну, поймите, можно 100 раз нарушить правила дорожного движения, 100 раз проехать на красный и погибнуть на 101-й. Вот, люди это часто не понимают, поэтому нам нужен очень жесткий контроль. И стоит понимать, что даже, вот, например, в семьях родители часто подают плохой пример деткам. То есть они с ними перебегают напряженные, конечно, там с 3-4-летними детками перебегают напряженные проспекты. Опять же, когда подходишь к мужчине, говоришь, зачем вы это делаете, вы же с ребенком. Там, мол, шикарная, красивая дочка, зачем рисковать? Они огрызаются, говорят, это мой ребенок, что хочу, то и делаю. Поэтому нужно менять немножко сознание, и люди должны понимать, что они очень хрупкие, и жизнь может оборваться в любой момент. А лечение стоит очень дорого. Вылечить перелом стоит там, 20-30 тысяч гривен. Вылечить политравму после ДТП могут быть миллионы гривен. И травма на все життя. И человек не восстанавливается, конечно. Дякую дуже. Зараз я передаю слово своей коллеге Марині Клим. Вона продовжує марафон. Вітаю. Небезпечно.